Друзі, так як почався вже сезон на автомобільні чайнички, отримали їх по наявності 12-24 вольт, ось такі чорні, об'єм 1 літр, кнопка включення-виключення на корпусі. Також є така сигнальна лампочка, просто чи він працює, чи не працює. Працює він від прикурювача, в наявності є 12-24 вольт в чорному кольорі. Тут іде дисковий нагрівач, досить хороша якість. Ось така сіточка йде. Потужність цього 250 Вт, цей варіант у нас на 24 вольт. Кому буде цікавий, звертайтесь, компактний, дуже хорошої якості. Відправка у нас по новій пошті.